Триває 824-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1150 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 27 травня окупаційні війська Росії втратили 502 340 військових, 7671 танк, 14 818 бойових броньованих машин, 12 981 артилерійську систему, 1084 реактивних систем вогню, 818 засобів ППО, 357 літаків, 326 гелікоптерів, 10 467 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2221 крилату ракету, 27 кораблів, 17 694 одиниці автомобільної техніки та 2118 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.